Якою буде нова коаліція у парламенті? Головне питання на політичному фронті. Новообрані депутати намагаються домовитись між собою, готують вигідні пропозиції для колег по Верховній Раді. Про що торгуються у парламенті та які результати, дивіться у наступному матеріалі. На третій день розмов про коаліцію з'явилася вона, та сама угода. Показали одразу два тексти – блок Петра Порошенка і Народний фронт. 48 сторінок – це коаліційна угода від блоку Петра Порошенка. Переважно тут закони і реформи першочергові. Про саму коаліцію пишуть, вона відкрита для кого завгодно, але за згодою інших. І вийти з неї мовчки не вийде. Попередити потрібно хоча б за 10 днів, і той, хто вийшов, ризикує залишитися без свого місця. Міністра. Його негайно ж може звільнити Рада. Якщо Кабмін порушить угоду, його відправлять у відставку, і депутати зобов'язуються це забезпечити. А щоб міністри не розслаблялися, щомісяця увесь Кабмін чекають біля трибуни зі звітом. У Порошенка текст з'явився напередодні ввечері. Прем'єр влаштував презентацію під приводом засідання уряду. У Яценюка угода скромніша, всього на 2,5 сторінки. Здебільшого про Кабмін і міністрів пропонують, щоб кандидатів висували партії. Далі претендентів чекають двогодинні публічні слухання із презентацією реформ. Але вибирати все одно буде парламент за своїми політичними інтересами. Поки ж спільного у двох угодах те, що бачити на своїй лаві хочуть «Батьківщину», «Самопоміч» і радикальну партію Ляшка. Але тепер у партії головна боротьба за право першої ночі. Чию угоду підпишуть? Кожен ковдру тягне на себе. Політична партія «Народний фронт», яка посіла перше місце на цих парламентських виборах, зобов'язана розпочати процес формування коаліції. Якщо коаліція не сформовується на цих принципах, то це абсолютно нормально. Інша партія бере на себе процес формування коаліції, і тоді в країні буде інший прем'єр-міністр. Блок Петра Порошенка, наша команда, по попереднім розрахункам отримає найбільшу фракцію в парламенті. Я мову веду за багатомандатні округи і одномандатні округи. Мова йде про наших мажоритарних кандидатів. За кількістю голосів ми лідируємо, оскільки я переконаний у тому, що на вибори ходять не проценти, на вибори ходять люди. Майбутня фракція партії блоку Петра Порошенка складає десь від 120 там, до 125 депутатів, і частина ще самовисуванців може до неї приєднатися, в той час як фракція Народного фронту десь орієнтовно 80 депутатів. Тобто фізично президентська фракція більша. От. І, звичайно, це дає підстави для якихось підкулуарних ігор. Яценюк може спробувати створити коаліцію під себе, президент – коаліцію під себе. Про квоти ніби всі мовчать і всі розуміють, за кожне крісло битва, а за деякі – ціла війна. Представники Народного фронту мають і прем'єр-міністра, і спікера. От тут от питання, скажімо, чи вдасться їм зберегти за собою спікера? Знак питання, так? Тому що радше за все – ні. Силовий блок – це дуже важливий ресурс. На жаль, Кабінет міністрів за ці півроку, які він працює, не показав свою ефективність хоча б в якомусь одному напрямку. Насправді, жодної реформи не те, що не проведено, навіть не розпочато. Політтехнологи намалювали гарну картинку. Наше головне завдання на сьогодні – зробити все для того, щоб ми все-таки досягли консенсусу при укладенні коаліційної угоди, а не компромісу. На коаліційні пропозиції відповіли тільки в «Батьківщині» одразу із застереженням. Їм не треба міністерських крісел. Їм і не пропонують. Нам спільними зусиллями треба створити єдину коаліційну угоду, яка врахує всі пропозиції всіх команд. В «Самопомочі» мовчать, подейкують, їхньому лідеру пропонують крісло віце-прем'єра. Торги тривають. Олександра Казакова, Катерина Лисенко, Алла Матюшок, телеканал «Інтер».